Дивіться, у нас буквально сантиметр снігу випав. На доріжках взагалі нема снігу. А піску вже стільки насипали, що просто завал. І то так завжди. Потім в кінці зими, то як на пляжі піску. Ой, який у нас сніг, дивіться. Дивіться, яка глибина. Глибина. О. Машина вся наша в шубці. Шубку її накрило. Така досить. Вже. О, дивіться. Бачите? Майже ціла долонь. Ой-ой-ой, бідна наша машинка. Бідняшка. Угу. Отак-то. Така шубайка.